Я сижу в парку, а прийшла поліція і перевіряє всіх, хто сидить тут на лавочках, і дивляться, чи вони не п'яні, особливо таких підозрюваних осіб. Перевіряють документи, щось їм там кажуть, щоб був порядок. Усім привіт! Сьогоднішнє моє відео буде продовження епопеї з моєю картою побиту. Ну, хто вже знає, хто дивився мої попередні відео, то знає, що я подалася на другу карту побиту, але вже не ходила у ЖОНД, а відіслала поштою. Якщо вам цікаво, то подивіться моє попереднє відео, які документи і як я відсилала пошту. Після того мені прийшов лист, щоб я з'явилася в УЖОНД і щоб мені перевірили мої оригінали, звірились копіями, поставили печатки на тих копіях і також поставили мені печатку в паспорт. Така велика червона печатка, де написано, що вони прийняли мої документи. Звичайно, я приїхала, всі документи звірили з оригіналами, взяли відбитки пальців і сказали все, чекайте. Тут приходить мені лист, що прошу донести опінію старости і страховку. Хоч я страховку вже здавала, але чомусь вони сказали ще раз принести. Вийшло так, що коли я пішла на нову роботу, то мій працедавця не подав заявку, щоб отримати опінію старости. І тепер, звичайно, я не маю що подати. Тому я прийшла на роботу, попросила, щоб вони це зробили. І тепер ми будемо чекати 14 днів, щоб висіло оголошення про те, що на моє місце немає поляка. І на протязі 21 дня, включається цих 14 днів, староста має видати опінію. І тоді я донесу, щоб вже не було браку документів. Ще одне. Мій чоловік теж подав на карту побиту і теж поштою. І йому вже якраз 6 серпня мали видати децизію. Але в зв'язку з тим, що він хоче піти на роботу, він хотів, щоб ми видали скорше, написав лист в УЖОНД, щоб йому прискорили видачу карти. Не знаю, яким дивом, але одразу йому через тиждень, після того, як він написав цей лист, прийшло смс, що запрошуємо про відбір децизії, на відбір децизії. І так як він працює в Катовіцях на стажі, а я працюю в Кракові, то, звичайно, він написав мені доручення, щоб я ту децизію забрала. Я прийшла в УЖОНД, взяла талончик, чекала в черзі, напевно, десь 2 години. І після того підходжу до тої, на якоїсь жіночки, там, на яку-либо мене визвали, до якого-либо віконечка. Я підійшла, а вона каже, а ви маєте оплату 50 злотих? Я кажу, за що? Я ж зараз не карту беру, а децизію. А вона каже, ні, тепер помінялися правила. Раніше було як? Ми першу свою децизію отримували поштою, заказним листом. А тепер, з 2019 року змінили правила, ми того не знали. Тому я вам знімаю це відео, можливо, комусь ця інформація буде важлива. Тепер потрібно прийти за децизією вже з оплатою 50 злотих за карту. Тобто, без тої оплати вам не видадуть децизію. І вже поштою вони не відсилають. Це також дуже важливий нюанс, тому що, дивіться, просиділа 2 години в черзі, потім пішла ще, простояла в черзі, щоб оплатити то, і вийшло 2,5 години. Бо потім, поки вона обслужила того попереднього клієнта, який
пішов після мене. І виходить, що за той час, поки я сиділа, я могла вже оплатити. А так видовжується час перебування в тому ужонджі. Так що кому ця інформація потрібна, то прийміть до уваги. Ну і все. І фактично чоловік вже має децизію. Протягом він вже отримає карту. А я буду далі чекати. Буду, по-перше, чекати тої опінії старости. Тоді віднесу їм, і тоді невідомо, коли буде в мене карта. Як тільки буде щось новеньке, то, звичайно, я вам відео зніму на рахунок карти. Як буде якась нова інформація, я теж повідомлю. Наразі все. Більше новин немає. Усім па-па!